Bet Ukraine. Преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніше. Друзі, всіх вітаю. Ви дивитесь 24-й канал. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин з вами працюю я, Анастасія Норіцина. І розпочинаємо найважливіших та найактуальніших новин станом на цю хвилину. Головне управління розвідки не виключає, що Росія могла використовувати українських військовополонених як живий щит для транспортування БК і озброєння. Андрій Юс у коментарі Радіо Свобода зазначив, що зі слів російської сторони випливає, що великий військовий літак був завантажений лише на третину. Крім цього, поруч із Ілом в повітряному просторі перебували інші літаки Ан-26 і Ан-72. Всі ці обставини вимагають вивчення. Також представник розвідки зазначив, що, як і раніше, український омбудсмен наголосив, за безпеку військовополонених відповідальна держава, яка їх утримує. Ну і Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за фактом падіння літака повітряних сил Російської Федерації Іл-76 у Білгородській області. І розслідування здійснюється за статтею 438 Кримінального кодексу, а це порушення законів та звичаїв війни. Наразі СБУ проводять комплекс заходів для з'ясування усіх обставин падіння літака. Досудове розслідування триває, ну а тим часом російські ЗМІ з посиланням на екстрені служби повідомляють, що знайдено обидві чорні скриньки Іл-76, що впав у Білгородській області. Я нагадаю, що цей літак впав вчора, і у Міноборони РФ заявили, що на борту начебто перебували 65 полонених військовослужбовців Збройних сил України, 6 членів екіпажу літака і 3 супроводжуючих. У Генштабі ЗСУ заявили, що цей літак був військовою ціллю і, ймовірно, перевозив боєприпаси для російської армії. Головне управління розвідки констатувало, що обмін і справді мав відбутися, але відомство не володіє даними, чи перебували українські полонені на борту цього літака. Крім того, у ГУР заявили, що РФ не попередила Україну про спосіб транспортування полонених та не просила забезпечити безпеку повітряного простору у Білгородській області. Президент України Володимир Зеленський заявив, що потрібно встановити усі факти щодо падіння російського літака Іл-76 та що Україна буде наполягати на міжнародному розслідуванні. Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо. Враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз. Заслухав головкома та генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні. Наразі жодних підтверджень того, що на борту російського літака перебували українські військовополонені, Москва не надала, кажуть у ГУР. Ну і постають об'єктивні підстави для занепокоєння щодо загрози життю наших громадян з оприлюдненого РФ списку, адже Москва вже оголосила їх мертвими. І я хочу ще раз повторити для усіх наших глядачів, для усіх громадян, що Росія здатна на брудні та криваві провокації з використанням військовополонених. Підтвердженням цьому є масове вбивство в Оленівці у липні 22-го року. Крім того, Москва регулярно використовує полонених у цілях пропаганди, влаштовує над ними судилища, гальмує процес обмінів, аби звинуватити і дискредитувати українську сторону, тисне на родини бранців. Ну і пам'ятайте ще про те, що рашисти тримають в неволі не лише військовополонених, але й цивільних заручників. Умови їх утримання прирівнюються до тортур. До полонених не допускають Міжнародний комітет Червоного Хреста, Москва саботує призначення держави-опікуна, що передбачає Женевська конвенція. Ну і загалом все, що відбувається із нашими громадянами на території Росії, чи то на тимчасово окупованих територіях, то це ті тортури, ті вбивства, про які вони ніколи не зізнаються. Але, як зазначив президент, ми нині вимагаємо міжнародного розслідування цієї катастрофи, яка трапилася вчора, тому
Знову ж таки, тут ще важливо, аби Росія пішла на співпрацю, але згадаємо MH17, так що і досі, коли вже навіть є вирок суду міжнародного, то Росія його не визнає. Це для того, аби ми розуміли, що країна-терористка – це Росія, і якби вона не розпочала цю війну, якби Путін не надав цей наказ піти повномасштабним вторгненням на нашу Україну, то ось таких трагедій би і не траплялося. Але і ми не даємо їм спокійно жити, тому нехай усвідомлюють, хто дійсно розпочав цю війну, бо далі буде багато сюрпризів. Наші джерела у правоохоронних органах підтвердили атаку на нафтопереробний завод «Утоапсе» і розкрили деталі. Вибухи на нафтопереробному заводі «Утоапсе» в Краснодарському краї були операцією Служби безпеки України. Наслідок атаки пошкодження отримала установки первинної обробки нафтопродуктів, які на момент атаки знаходилися близько 100 тонн бензину та 200 тонн мазуту. Цілі ударних БПЛА стали вакуумна та атмосферна колони. Росіянам такі фейерверки, вочевидь, дуже сподобалися. Послухаймо. Вони знали, куди вони б'ють. Знаєш, що це за установка? Там ще щось бахнуло, але це вже нафтозавод бахає сам, то, що він горить там. Коли? Зараз? Да. Пиздець, він полихає. Они ударили по установке. Знаешь, что это полыхает? Это полыхает завод по перегонке нефтепродуктов. Ну, пи***ц. Он горит. Тихо. Господи. СБУ б'є вглиб РФ і продовжує атаки на об'єкти, які не тільки мають важливе значення для економіки Росії, але й забезпечують паливом ворожі війська. Далі буде багато сюрпризів, системна робота триває, повідомляють наші джерела. Ну, а я додам, що ось цей уражений морський термінал належить Туапсинському нафтопереробному заводу, який є єдиним НПЗ на березі Чорного моря, і саме через порт росіяни вивозять нафту на експорт, отримуючи гроші для того, аби і надалі воювати проти нашої держави. Ну, а в російському Сибіру пожежа у цеху із виробництва аерочовнів. Саме такі судна російські окупанти використовують, зокрема, і на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. За даними телеграм-каналів, палаюче виробництво у Красноярському краї належить компанії, яка виробляє аерочовни з надувними твердими корпусами та авіаційними двигунами. Вогонь охопив майже 2000 квадратних метрів виробничого цеха, близько сотні людей евакуювали. Збройні сили України атакували військовий полігон в окупованому Іловайську Донецької області, повідомило опозиційне російське видання «Астра». Про вибухи в Іловайську 24 січня близько 15-ї години повідомили місцеві пабліки та місцеві жителі. І за їхніми даними, і за даними джерел видання, внаслідок обстрілу на військовому полігоні в районі селища Покровка є загиблі та поранені військовослужбовці РФ. Їх кількість встановлюється. Окупанти припускають, що відпрацювали Збройні сили України хаймерсами. Офіційно про обстріл не повідомляла ні російська, ні українська сторони. Про масштаби втрат РФ внаслідок цих ударів поки що можемо тільки здогадуватися. У тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області пролунав вибух в районі залізничного вокзалу, повідомила Вікторія Галіцина, очільниця Бердянської міської військової адміністрації. Вона додала, що сподівається, що вибух був результативним, ну а поки деталі уточнюються. Армія РФ готується до нового наступу на Авдіївку та перекинула до міста 40 тисяч резервістів, повідомив офіцер Легіону Свободи майор МВС Максим Морозов. Серед них ув'язнені та підрозділи «Шторм-Зет», «Шторм-Ві». Також підійшли з нуля сформовані танкові пункти окупантів, де помічені нові танки, які братимуть участь у штурмі Авдіївки. Але Сили оборони України готуються до цього штурму. За фактом, нова битва вже почалася із застосування величезної кількості кабів, заявив Морозов. При цьому він не підтверджує, що росіяни взяли під контроль ділянку в районі Царської Охоти. Він називає цю ситуацію розпіареною, а спробу зайти до міста – невдалою. Також, за його словами, бійці та командири на місцях критичну ситуацію у місті не підтверджують та потреби у відступі не бачать. Нагадаю, що нещодавно російські ЗМІ показували відео, що росіяни начебто увійшли до Авдіївки.
Росія перед виборами посилить тиск на фронті. Її не варто недооцінювати, заявив президент Чехії Петр Павел. Він впевнений, що припинення допомоги Україні не зупинить розпочату Росією війну, тому союзники мають допомогти Києву досягти найкращого можливого результату. На його думку, країну-агресор Росію не потрібно недооцінювати, адже вона не є слабким супротивником, і на війну треба дивитися реалістично. Навіть з огляду на те, що у російського диктатора Путіна, ймовірно, не буде конкурентів на так званих виборах, він все ж хоче показати росіянам рішучість, а Україні це може загрожувати втратами. Сенат Сполучених Штатів Америки кожен день на крок ближче до рішення про допомогу Україні, заявив лідер більшості у Сенаті. У своєму виступі демократ Чак Шумер повідомив, що обидві партії доопрацьовують новий пакет допомоги Україні, одночасно фіналізуючи зміни у прикордонній політиці. Лідер республіканців, які доволі тривалий час блокували цей пакет допомоги, Міч МакКоннелл тепер заявив, що військова підтримка – національний інтерес США, аби не дати авторитарним режимам за допомогою сили перекроювати карту світу. У наших інтересах стримати агресивну поведінку, перш ніж вона спровокує більш широкий конфлікт і буде загрожувати безпосередньо нашим найближчим союзникам та партнерам. Прискорення поразки Російської Федерації у Європі – саме те, що допоможе нам уникнути одночасної агресії з боку наших противників у Європі, а також в Індо-Тихоокеанському регіоні. Україна і Німеччина можуть невдовзі підписати угоду про безпекові зобов'язання відповідно до рамкової декларації групи Семи, ухваленої на саміті НАТО у липні 2023 року. Президент України Зеленський та канцлер Німеччини Шольц домовилися найближчим часом завершити переговори з цього питання. Таку заяву Шольц зробив на спільній прес-конференції зі словацьким прем'єром Робертом Фіцо у середу в Берліні. І він зазначив, що активно спілкується із Зеленським, нагадав, що про вчорашню телефонну розмову, в якій велику роль відігравало питання безпекового партнерства. Крім того, він запевнив, що Берлін підтримуватиме Київ стільки, скільки буде потрібно, бо ця війна загрожує самому існуванню суверенної держави Україна, про що свідчать відверті імперіалістичні висловлювання російського президента Путіна. Додам, нещодавно канцлер Німеччини Шольц анонсував свій візит у лютому до Києва для підписання цих безпекових угод. Ну а Велика Британія запропонувала Німеччині купити для себе далекобійні ракети «Таурус», щоб передати Україні більше крилатих ракет «Шторм Шедоу». Про це повідомляють німецькі ЗМІ. Пропозиція начебто зроблена кілька тижнів тому, і поки вона перебуває на розгляді. Для Шольца угода з Великобританією стала б можливістю вирішити актуальну проблему – це суперечки навколо «Таурус». Вони вже кілька місяців точаться як у правлячій коаліції, так і серед країн, які підтримують нашу державу. Ну а для Британії така угода стане можливістю збільшити допомогу Україні без ризику поставити під загрозу свою боєздатність та вичерпати запаси далекобійних ракет. Досить хороша пропозиція від Британії. Як бачимо, це один із наших найбільших союзників. Окрім того, що вони передають свої далекобійні ракети, тепер вони знаходять спосіб, аби цієї допомоги було більше. Якщо Німеччина не дає нам напряму ракети «Таурус», то таким чином Британія пропонує закупити у Німеччини ці крилаті ракети для себе, а передати, зокрема, свої «Шторм Шедоу» для того, аби ми більше могли вражати логістику ворога. Ну, а зараз я готова долучити до ефіру нашого гостя Давид Шарп, військовий оглядач з нами на зв'язку. Пане Давиде, рада вітати. Здравствуйте, Анастасія, добрий день. Хочу з вами поговорити про атакований морський термінал в Туапсе. Це доволі далеко від лінії зіткнення, і вже відомо, що пошкоджено нафтопереробну установку, в якій на момент атаки знаходилося близько 100 тонн бензину та 200 тонн мазуту. Що ви думаєте про ось таку нашу результативність далекобійних дронів, і чи можна заявляти про можливий перехід війни на сторону противника? Настільки це важливо зробити? Давайте начнем с конца. С любой войне, с любой точки зрения, очень важно переносить войну на территорию противника, поражать его военные объекты, объекты, имеющие отношение к его военной мощи и военно-экономической мощи, на всю глубину.
Это позволяет добиться очень многих вещей, особенно если такого рода действия эффективны и продолжительны. То есть я имею в виду на протяжении времени. Это прямой военный ущерб, это отвлечение ресурсов противника, это экономический ущерб, который, а экономика в данном случае, я подразумеваю, именно завязанная, та, что завязана на войну, опять-таки удары здесь подрывают боеспособность. Ну и, конечно же, это психологический и медийный ущерб тоже. Весь вопрос в том, насколько постоянно это удается действовать и насколько серьезные результаты. Как раз в Туапсе уже прилетало и довольно давно, надо полагать, со стороны Украины. И, в принципе, то, что мы видели вчера, вернее, сегодня уже, это далеко не первый случай эффективных ударов по целям в глубине России, целям абсолютно военным и целям вот такого рода. Над этим работают, насколько я понимаю, мы слышим и официальные сообщения о строительстве большого количества дронов, о конструировании новых, о строительстве больших количеств, чем то, что было. И, в принципе, несмотря на то, что наблюдаются те или иные перерывы во всем, что касается ударов по каким далеким целям, потому что в некоторых местах, в частности, приграничье российском, российская сторона сообщает часто об ударах. Вдали это не так часто и не совсем регулярно происходит. Но, насколько я понимаю, силы накапливаются и потихоньку, как минимум потихоньку, совершенствуются возможности. Кроме всего прочего, когда эти возможности очень велики, сейчас, наверное, еще рано об этом говорить, есть шанс определенный создать такого рода, если не паритет, а я имею в виду включить фактор устрашения. Когда российская сторона будет дважды и трижды думать, стоит ли ей наносить удары по определенным целям в Украине, если в ответ может последовать массированный удар по целям в глубине России, причем ответ неминуемый. Такое не всегда работает. Иногда история показывает, что стороны часто активно обмениваются масштабными ударами, когда вот этот эффект мог бы работать, но он не работает. Ирано-иракская война тому пример. Ну, естественно, Вторая мировая тоже. Но такое тоже возможно. В общем, так вот, подводя черту, значимые действия очень. И они должны быть, по идее, для того, чтобы достигать максимального эффекта, последовательными, типа нарастающей. И, естественно, работа над, собственно, средствами поражения, которые обязаны совершенствоваться по максимуму все время. Збройні сили України могли отримати ефективне далекобійне озброєння, здатне обійти систему протиповітряної оборони РФ. Це підтверджується останніми атаками на російські об'єкти у Ленінградській і Тульській областях, пише про це Defense Express. А як ви ставитеся до цієї новини? Чи могли це бути якісь безпілотники, чи то, можливо, інше озброєння від наших партнерів, чи це все-таки українська розробка? Насколько нам известно, западные партнеры не хотят, чтобы Украина использовала их средства поражения по российской территории. Поэтому я практически на автомате считаю, что использовали средства украинского производства, украинской разработки. Естественно, сегодня в современном мире те или иные комплектующие могут быть иностранного происхождения, скорее всего, таковыми являются, однако тут почти никаких сомнений нет, что речь идет об украинских средствах. Ранее, в свое время, ближе к началу войны, были случаи, когда первого применения дронов по российской территории, дронов-самоубийц, в них опознавали в той или иной степени переделку из коммерческих иностранных дронов, например, китайского производства. Однако сегодня это, насколько я понимаю, не так. Мы это знаем и по отрывочным сведениям, и, в общем-то, чисто исходя из логических таких рассуждений. Удар, безусловно, был украинскими машинами. А вот что касается обходить российское ПВО, его обходили, в общем-то, во многих случаях с самого начала. Российского ПВО есть слабые места. Как ни странно, размеры России в данном случае, когда речь идет о противовоздушной обороне, это тоже в минус, потому что все сложно прикрыть, если не сказать невозможно. Понятно, что играет роль и уровень боеготовности российских сил ПВО. Все вместе, помноженное на то, что дроны, как правило, не очень-то заметны с точки зрения обнаружения радиолокаторами по причине того, что сделаны не из металла, как правило.
небольшие по размерам, летят на не очень больших высотах. В общем, множество объективных и субъективных обстоятельств, которые позволяют наносить удары по целям в тылу противника весьма регулярно и наносить их успешно. Собственно, мы это видели в Ленинградской области и в других местах. Пане Давиде, до вчорашньої новини про катастрофу російського Іл-76, на якому, як заявляють росіяни, прибували українські військовополонені, багато нині розмов. І от зараз буквально дивлюся новини, що представник розвідки Юсов каже, що у місцевий морг у Білгороді доставили лише 5 трупів. Ну, тобто, де ті 65 людей, які мали би загинути, по суті, за словами російських пропагандистів. Але загалом ми бачимо, як вони почали дуже активно цю тему одразу ж поширювати, розповідати, навіть з чого вже був збитий цей літак. Що ви про це думаєте, про цей інцидент? Ну і загалом, УГУР заявляли, що якщо дійсно планувався обмін, а він планувався, то Російська Федерація не попередила Україну про спосіб транспортування полонених і не попросила забезпечити безпеку повітряного простору у Білгородській області. Ну, тут этот инцидент, тут много что можно говорить. Знаете, вначале по поводу, были ли пленные на борту или нет. На данный момент у нас нет на этот счет ответа. Вот такие вот отрывочные сведения, например, считанные фотографии с места событий, где вроде бы большого количества трупов нету, они намекают, что не было. Однако выводы, окончательные выводы на этом основании все же делать не нужно. И здесь у меня, вот, исходя из заботы о судьбе пленных, у меня вопрос вот такой вот риторический. То есть если они были, то произошла страшная трагедия, тут нет вопросов. Но в этом случае, если был самолет сбит украинскими вооруженными силами, кстати, я не вижу причин, почему об этом не заявить. То есть, либо он не был сбит украинцами, об этом можно было бы сказать прямым текстом сразу, либо, наоборот, если он был сбит, об этом тоже, на мой взгляд, необходимо сказать. И вот почему. Безусловно, у меня даже и мысли нет, что украинцы, когда сбивали самолет, бойцы воздушных сил ПВО, если они его сбивали, знали о том, что там находятся военнопленные. Самолет был легитимной целью, легитимной заманчивой целью, военный самолет на территории России. И он был сбит, как до этого много раз могли быть сбиты российские военные самолеты, или не так давно, А-50. Если оказалось, что в нем находились пленные, это страшная трагедия, но это война. Не зная, так этого невозможно было предсказать, если это невозможно. Знаете, в истории войн множество было случаев, когда, например, союзники топили корабли с пленными во Вторую мировую войну. Не так давно израильтяне, военные израильские, убили по ошибке, причем там были возможности даже опознать, что это заложники, были убиты заложники в секторе Газа. И, кстати, это никто не пытался скрывать, сказали прямо, не Хамас, это мы убили, и обстоятельства были, мягко говоря, не самые лучшие. К чему я веду? Что если никто не знал, а я предполагаю, что не знали, то это были действия абсолютно легитимные, и обвинения России не выдерживают никакой критики. Значит, если же Украина этого не сбивала, то тем более не о чем говорить вообще. И вопрос остается, были ли пленные на борту. Пока мы этого не знаем, и у меня лично вызывает беспокойство, что если их не было на борту, то из-за вот этой вот версии российской, что они были, Россия может попытаться реальных пленных как-то что-то с ними сделать, а иначе как концы в воду спрятать. И вот это вопрос. И здесь важно знать, если у украинцев был список на обмен, то, возможно, они могут кое-что сделать. Я имею в виду сравнить, во-первых, это со списком, сомнительным списком, который был опубликован пропагандисткой Маргаритой Симонян. В общем, есть какие-то возможности попытаться что-то выяснить вот, касательно наличия пленных на борту и кто это мог быть по спискам заранее, чтобы не попытались действовать по принципу «нет человека, нет проблемы». Говоря же об инциденте, либо это дружественный огонь российской армии, либо, по всей видимости, сбит украинцами вот то, как я объяснял. Но опять-таки, мне кажется, что если украинцы не стреляли, об этом стоит сказать. И тем более сказать, что это, видимо, российские действия. А если это произошло, то опять-таки, когда ты не знаешь подобного, подобное случается, это война, это были бы совершенно легитимные действия, какими бы трагичным ни был результат.
История военных действий знает много случаев, причем гораздо более тяжелых, когда топились, я же говорю, сотнями, тысячами пленных, когда подводники думали, что это вражеский корабль, и у них не было оснований сомневаться. И даже вот недавний случай с заложником в Израиле, все бывает. И желательно в этом случае, желательно открытость, потому что ну, в современном мире все равно как-то многое узнают. И узнают быстро, и лучше, чтобы враг не имел инициативы, я имею в виду его пропагандисты. И вообще в этом случае доверие и понимание возрастает, а доверие и понимание – это важнейший капитал, в частности, для Украины, для украинской власти. Я имею в виду и доверие и понимание собственных граждан, и, конечно же, союзников тоже, которые тоже предпочитают подход именно вот такой, когда есть открытость и когда неопределенности, скажем так, меньше, чем это требуется. Ну і, до речі, Юсов зазначив, що за безпеку полонених відповідає, зокрема, та країна, яка їх утримує. Ну і, знову ж таки, деякі авіаційні експерти зазначають, що ось цей аеродром, він взагалі не використовувався, тому що він, насправді, надто близько до кордону, і туди можна дістати навіть реактивною артилерією. Тому ну, це досить дивно, що росіяни туди летіли, чи щось там, чи було якесь там базування. Ну, во-первых, достать, конечно, можно, однако военная авиация использует аэродромы, где есть риск поражения. Вспомним, например, удары по аэродрому в Бердянске, где были уничтожены российские вертолеты, да, или удары в Саках, удары в других местах, где украинцы накрывали на земле российскую авиацию. Российская авиация действует в прифронтовых зонах. Здесь, конечно, здесь можно, здесь у воздушных сил Украины есть ответы по поводу того, были ли такого рода полеты регулярной военной транспортной авиации. Я слышал информацию, что были, в общем-то, что в этом районе чуть ли не регулярно пару-тройку раз в день летали такие самолеты. Я скажу более того, если на них делалась засада, то, что могло было быть, засада при помощи зенитно-ракетных комплексов дальнего радиуса действия, то организаторы засады исходили из именно этих шаблонов полетов российской авиации, когда знают, что они сюда прилетят чуть раньше, чуть позже, и вот на этом их подловить. Так что здесь можно, во-первых, с одной стороны, можно узнать, ну, по крайней мере, те, кто надо, точно знают, что там происходило. И, в принципе, удивлять это не должно, то, что относительно близко от линии фронта садятся. Тут же важно понимать, что это место не было под воздействием, скажем, ствольной артиллерии Украины в зоне досягаемости. Дальнобойные реактивные системы залпового огня стреляют иногда, далеко не каждый день, и поэтому риски могут казаться приемлемыми. Как раз это меня особенно не удивляет в свете того, что Россия задействует аэродромы в прифронтовой области. В общем, факт налицо. Самолет летел, самолет упал, по всей видимости, под внешним воздействием. Это, в общем-то, очевидный факт, удивлять он не должен. Як ви гадаєте, чи можливе міжнародне розслідування? Президент Зеленський запросив його і, знову ж таки, пригадуємо атак трагедію MH17, то Росія взагалі не погодилася на це розслідування. Навіть якщо в них є якісь факти, то вони зазвичай їх перекручують або взагалі не надають. Ну і тут очевидно, що Росія не піде на співпрацю, то чим воно взагалі можливо, це розслідування? Расследование возможно. Ну, во-первых, международную общественность это интересует то, что произошло, я разве что с точки зрения тех, кто наблюдает за войной, и с точки зрения, собственно, такой вот технической. Это не сбит пассажирский самолет, имеющий отношение к другим странам. Сбится военный самолет России и сбит над российской территорией в рамках боевых действий. Международное расследование, если его понимать как приглашение каких-то экспертов, то есть когда стороны приглашают каких-то международных экспертов независимо, оно, конечно, возможно. Только ради этого нужно согласие сторон и обеспечение нормального функционирования такого рода механизма. Однако мне видится тут, скажем так, проблематичным и вызывает вопрос, а зачем, что и кому и как нужно. Что, например, хочет Россия? Если самолет был сбит
еще раз, бит украинской ракетой, например, то тут без расследования я не вижу причин, почему бы это не признать и не объяснить, что случилось. Это, еще раз, действия по сбитию самолета, когда никто не знает, что там находятся украинские пленные, были более чем легитимны. Если Россия хочет педалировать вот то, что случилось, и попытаться доказать, что это сбили украинцы, я не понимаю, что она этого добьется. Если украинского признания нет, то России нужно пригласить международных, международных этих, и, допустим, бы они сказали, что вот это сбила украинская ракета, и что бы это дало в свете абсолютной легитимности подобных действий. Это же ведь не пассажирский самолет сбит-то, не был бы сбит пассажирский рейс. Поэтому, опять-таки, если стороны каким-то образом хотят пригласить иностранных экспертов, которые приедут и что-то на месте решат, подчеркиваю, по взаимному согласию, иначе речь не может идти о объективном расследовании, то такое возможно, но мне сложно представить реальный сценарий. Вероятно, Россия попытается это как-то распедалировать еще больше. Вот это вот «убили своих пленных» — абсолютно явное передергивание и, в общем-то, ни в какие ворота не лезет такого рода утверждение. «Убили своих пленных» можно говорить только тогда, когда кто-то это сделал умышленно. А так как умышленно это не могло быть сделано ни в коем случае, поэтому сам по себе этот довод не работает и не актуален. Так что я думаю, что Россия попропагандирует и успокоится, и на этом все закончится. Ну или кого-то могут пригласить, что называется, ручного или полуручного на свою территорию. Опять-таки, я не вижу в этом никакого особого смысла и чего можно добиться этим подходом. Велика Британія запропонувала Німеччині купити для себе далекобійні ракети «Таурус», аби передати Україні більше крилатих ракет «Шторм Шедов». І от говорять, що ця пропозиція зроблена кілька тижнів тому, поки її розглядають. І це досить вигідний, хороший варіант для України, тому що нам потрібні далекобійна зброя. Поки що пауза у Німеччини, вони ще не знають, чи погодяться передати нам свої «Тауруси». Але от передати Британії, чи це можливо? І от дійсно, наскільки це забезпечить потреби наших Збройних сил? Тут вся проблема, в общем-то, с ракетами «Таурус» — это проблема психологического характера, я бы сказал так, психологический барьер у тех, кто в Германии принимают решения. Вспомним, с начала войны, еще до войны у Германии были серьезные задержки с принятием решений по поставке различных систем вооружений. Ну, все помнят случай, это было и на начальном этапе, и, конечно же, с танками «Леопард-2». То есть там буквально разного рода, я называю это, политико-психологические проблемы. То есть когда из-за боязни, опасения эскалации с Россией, опасений каких-то коннотаций с событиями Второй мировой войны, вспомним немецкие танки в бывшем Советском Союзе и так далее, немцы, канцлер Шольц, надо полагать, сами себя останавливают. Это при том, что надо сказать, что после всех этих задержек, и вот особенно на начальном этапе войны, и в Германии играет очень большую роль, я бы сказал, огромную роль во всем, что касается помощи Украине. Передается и собственное оружие, и финансируются чужие поставки. То есть, например, тех же стран самой Восточной Европы, многое, что им компенсируется из того, что они поставили, компенсируется за счет немецких возможностей. Так вот, но с ракетами у немцев очередной барьер, им очень сложно его перейти, были уже обсуждения, что вот-вот решат, но это вот-вот не происходит. А раз это вот-вот не происходит, логика говорит о том, что надо что-то делать, и вот англичане предложили креативный подход. Чтобы это выглядело как будто бы не немцы поставили «Таурус», а выглядело бы по-другому, хотя по факту это является немецкой поставкой. Будет ли это для немцев достаточным, чтобы преодолеть психологический барьер? Что я вам скажу, я не знаю, но сама вот эта вот комбинация выглядит как такая, которая была бы, годная для
вот этих вот психологических опасений. Мол, мы-то всего лишь продаем или передаем Таурусы англичанам, а что они сделают со своими Storm Shadow, не наша проблема. Ну, другое дело, что Россия, которая может на это обидеться, она как бы понимает общую суть, и немцы могут бояться и вот такого варианта. Но уж в целом сделка выглядит весьма невинно с этой точки зрения, хотя все понимают. Тут опять-таки весь вопрос, решатся ли немцы. Что касается нужд Украины, то, конечно же, эти ракеты очень нужны. Изначально ракет Storm Shadow и Scalp было поставлено немного, и их дальнейшие поставки по ходу дела, они не могут быть масштабными. Вот не так давно сообщалось, что французы везут 40 ракет. Ну, не везут, а поставляют. И эти 40 ракет — это не то количество, которое поставляется ежемесячно. Это 40 ракет, растянутые, по всей видимости, на много месяцев. Для того, чтобы это средство было более эффективно, я имею в виду ракеты дальнего радиуса действия, нужны количества. И применять, если посчитанные, буквально считанные ракеты в месяц, это мало. И каждый десяток ракет важен, каждая ракета на счету. Поэтому, если благодаря Германии, если немцы передадут британцам, скажем, сотню другую ракет, а там не идет речь, это и так максимальное количество, их всего было произведено 600, и причем на все нужды и для всех необходимостей, включая, по-моему, даже экспортные заказы. Если даже вот такое количество, да любое на самом деле, будет передано, и, соответственно, украинцы получат лишние, в кавычках, ракеты, это будет иметь большое значение. Как мы видим, за редким исключением они успешно попадают в цель, и если выбор целей правильный, то цели эти серьезные, эти цели болезненные для российской армии. Вспомним флотские штабы, собственно, корабли российские. Вспомним возможность того, что этими ракетами есть шанс воздействовать на логистику в нужный момент России. В нужный момент, я подчеркиваю, это когда противник наступает или наступаешь ты, и в этот момент у тебя появляется возможность, ну, частично перебить его снабжение. В общем, это важное оружие. И если немцы не проявят вот такой вот робости, то у украинцев появится как минимум несколько десятков, а может быть даже и сотня с чем-то новых ракет. Это серьезное дополнение к вот этим вот дальнобойным возможностям. Пане Давиде, запитаю вас і про війну у секторі Гази проти терористів Хамасу. Вона продовжується. І була інформація про те, що начебто Ізраїль і Хамас наблизилися до угоди про 30-денне перемир'я і для того, аби можна було звільнити заручників. Ну, але є інформація, що обидві сторони розходяться в думках про те, як остаточно припинити бойові дії в анклаві. Хамас відмовляється рухатися вперед, поки це питання не буде вирішено. То що насправді там відбувається, чи дійсно була якась згода на припинення вогню? Такого соглашения не было. Есть Израиль, конечно же, крайне заинтересован в освобождении заложников. В скобках отмечу, что 136 человек удерживается Хамасом, подавляющее большинство гражданских, из них живы от силы 90. Переговоры идут через катарских посредников, египетских, при участии тем или ином Соединенных Штатов. И, в общем, главный камень преткновения, на самом деле их хватает по мелочам, главное это то, что Хамас, по большому счету, требует условием обмена не просто какое-то прекращение огня. Он требует, во-первых, прекращения огня до, собственно, совершения сделки, то есть еще на этапе переговоров, что выглядит совершенно неприемлемым, потому что переговоры же продолжаются, а если они будут продолжаться долго, как может быть прекращение огня до того, как достигнут результат? Это пункт номер один, а главное другое. Они требуют и прекращения войны как таковой в качестве одного из условий сделки. Это не считая того, что будут выпущены террористы, которые руки из тюрем, руки которых по локоть в крови и так далее, и так далее. Для Израиля закончить войну, не доведя до конца, не добившись целей военного характера, на мой взгляд, это абсолютно катастрофический подход будет. Это не выдерживает никакой критики. И это противоречит тому, что заявляло правительство Израиля, заявляет до сих пор. И, соответственно, это главный камень преткновения. Израиль был готов дать Хамасу некое перемирие, довольно длительное, может быть, даже месяц. Ходили слухи о большем. Хамас требует, что называется, победы, то есть прекращения войны.
И это главный пункт разногласий, хотя есть еще кое-какие переговоры идут, важно понимать. Вокруг переговоров такого рода всегда множество фейков, психологической войны, вбросов, отказываются, новые варианты предлагаются. В общем, многого мы не знаем, но в общих чертах примерно то, что я сказал. Пане Давиде, вам дуже дякую за інформацію, за те, що знайшли час для нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня і нагадаю, що Давид Шарп, військовий глядач, був щойно із нами на зв'язку. Ну і, друзі, ми зараз робимо коротку паузу. Ви не перемикайтеся, тому що далі багато цікавого та актуального. Ну і ще з'являються деталі від головного управління розвідки з приводу цієї катастрофи з російським ілом. Тому залишайтеся із нами, усе вам повідомимо в наступному ефірі.